Діти з синдромом Дауна просять допомоги в президента України. Вони разом з активістами всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром» написали листа з проханням запровадити державну програму для дітлахів з особливими потребами. Всього в Україні понад 15 тисяч людей із синдромом Дауна, з них 8 тисяч – діти. Півроку тому звернення про створення спеціальної програми вже надсилали на Банкову, але поки їх не почули. І цього разу прохання особисто вручили уповноваженому президента з прав дитини. На думку активістів, така програма має забезпечити діагностику та лікування дітей із синдромом Дауна, створення центрів розвитку та освітніх програм. Окрім того, активісти виступають за працевлаштування людей з цим синдромом і проти їхньої соціальної ізоляції. Это означает, что в детский сад ребенок идет со всеми, и не надо никого уговаривать, убеждать, что он тоже ребенок. Это означает, что когда приходит школьное время, то в школу ребенка берут и знают, что с ним делать. Справді, програми, яка би давала відповіді на всі проблеми, з якими стикається дитина даунятко, на сьогоднішній день немає. Ми знайдемо спосіб, як зробити так, щоб методика навчання дитини з синдромом Дауна потрапила до кожного, хто цього потребує.